час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталя Булеця. Доброго дня. Закарпаття продовжує сумну статистику дорожньо-транспортних пригод. Вчора у селі Ракошино на Мукачевщині близько 19-ї години 35-річний приватний підприємець з Ужгорода на автомобілі Audi A6 скоїв наїзд на 17-річну мешканку села, яка переходила дорогу. Внаслідок ДТП дівчина отримала політравми, її госпіталізували в реанімаційне відділення Мукачевської ЦРЛ. У водія взяли кров на визначення у місто алкоголю, автомобіль помістили на спецмайданчик. Екологічна проблема на Мукачевщині. У селі Чопівці зі свиноферми відходи витікають на угіддя селян. У 2012-му підприємці закупили очисні споруди, проте зараз місцеві бідкаються. У селі постійний сморід, а річка, що впадає в Латорицю, забруднена відходами. Наразі в селі працює робоча група у складі екологів, санітарних лікарів та ветеринарів задля вирішення проблем селян. Досліджувала ситуацію на Мукачевщині Мирослава Шимун. У 2012 році після численних скарг місцевих жителів одна зі свиноферм села Чопівці закупила спеціальні очисні споруди, аби відходи підприємства не витікали за межі відстійника. Зараз тваринні відходи знову потрапляють на угіддя селян та за межі штучного озера, котре займає площу більше 3,5 гектара. Кожен божий вечір не можна нічим дихати. Настільки вонь, вибачте, така вонь, що неможливо. Понимаете? І треба розібратися. Ми давно говорили їм, і депутатам, і председателю всієї ради, всім говорили. Працівник сільської насосної станції каже, відходи потрапляють в місцеву річку і забруднюють її. Через цю проблему тут неодноразово гинула риба. Вода також потрапляє до Латориці. Відповідно, можливе виникнення надзвичайної ситуації в районі. Прямо так з боку кидали туди, там собаки то все розтягали, сюди-туди. Актів тим багато вже прислалось, при мені, того, що і нас визивали отсюди. Аби з'ясувати, чому власник свиноферми не виводить відходи через крематорій, створили робочу групу. Наразі екологи, санепідемологи та ветеринари намагалися дослідити екологічну проблему. Однак представники підприємства коментувати ситуацію навідріз відмовилися. Заберіть каменів, бо я виключу охорону. Такі речі не відбувалися. Я забороняю, як керівник підприємства, забороняю на приватному підприємстві робити зйом. Два тижні тому до обласної адміністрації анонімно надіслали фотознімки від стійника, на котрих зафіксовані тваринні відходи. Відтак ситуацію знову почали вирішувати на рівні керівництва краю. Перший дзвінок був у 2012 році, тоді, коли у селі було наводнення. І мешканці цього населеного пункту пам'ятають, що тоді було. Тоді на самому ділі спустили верхнє озеро, яке знаходиться вище, скажімо, свинокомплексу, яке з тою водою забрало ті всі фікалії, які понесло в село. На рівні села питання досі не вирішували. Сільський голова каже, скарги від селян до нього не надходили. Скарг більше від людей не поступало. Коли була одна скарга від мешканців, депутати її на сесії підняли, озвучили. Оглянувши підприємство, робоча група склала свої результати дослідження. Висновки оприлюднили члени комісії. Було проведено його обстеження, де ми зафіксували факти, є деякі факти порушення ветеринарних вимог. Це було по земному сховищу, трошки переповнене до практично мети, що якщо десь будуть якісь великі опади, що може бути їхнє притікання або привести до якоїсь неприємної ситуації для населення. 16 січня будуть відомі результати досліджень місцевої води, а трохи згодом свою оцінку надасть санепідемстанція. Якщо на території ферми знайдуть порушення, то цією справою займатиметься прокуратура. Під захистом надзвичайників ужгородських священників попередили про основні заходи безпеки під час відзначення водохреща. Напередодні свята закарпатські рятувальники завітали до храмів. Окрему увагу приділили безпечному купанню взимку та протипожежному захисту культових споруд. Востаннє закарпатський храм горів у серпні минулого року в селі Росток Рахівського району.
Від руйнівної сили вогню не застраховані навіть храми Господні, наголошують закарпатські рятувальники. Спеціалісти попередили священиків про правила протипожежної безпеки. Зокрема, закликали служителів церкви стежити за станом електромережі та дивитися за тим, як люди під час свята запалюють свічки. Підсвічники потрібно встановлювати на стійкій основі. Під самі підсвічники ставляться спеціально, вони ставляться на негорючій основі для того, щоб у випадку тому, що якщо, приміром, свічка може впасти, неправильно людина її поставить, вона впаде на горюче покриття і відповідно це може призвести до загорання, до виникнення пожежі, ну і далі вже до якихось неприємних ситуацій. Священники у свою чергу запевняють, постійно співпрацюють із рятувальниками щодо захисту храмів від пожежі. І на водохреща, коли в церкву приходять тисячі вірників, попереджають парафіян про заходи безпеки. Безумовно, що безпека – це є перше на першому місці, тому у нас є вогнетушителі, знаходяться в церкві. Заодно у нас є інформація, як треба поводитися під час, якщо не Бог, якось було б загорання. І стараємося доносити до людей. Ну, тепер тим більше розуміємо, що люди в даний час всі вже грамотні, просвіщені, тепер їм легше і почитати самим. І я думаю, що тепер інформації вистачає. Окремо рятувальники наголошують на правилах безпечного купання під час водохреща. Вони закликають людей заходити у воду лише у спеціально відведених місцях та в компанії кількох друзів, які у разі чого могли б надати допомогу. Занурюватися потрібно не більше, ніж на 3-5 секунд. Адже за тривалого перебування у холодній воді знижується температура тіла і людина може втратити свідомість. Залишилося 3 тижні. Реєстрація осіб, які бажають взяти участь у ЗНО, триватиме до 5 березня включно. Найперше, охочі пройти цьогорічне тестування, повинні відвідати сайт Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти test.if.ua, аби завантажити бланк реєстраційної картки заявника. Заповнити документ потрібно власноруч і надіслати його разом з копією паспорта чи свідоцтва про народження та спеціальною довідкою з навчального закладу на адресу Івано-Франківського центру. Проте в деяких випадках, окрім основних документів, знадобляться і додаткові. Це для осіб, які не є громадянами України. Тоді їм необхідно докласти довідку, в якій вказано, що вони мають право знаходитися на даний момент на території України. Друге, це якщо вже особа, яка буде здавати ЗНО, не є випускником цього навчального року, а випускник минулого, тоді треба подати копію атестата про середню загальну освіту. Якщо дитина потребує якихось особливих умов проходження зовнішнього незалежного оцінювання, тоді необхідна довідка з закладу охорони здоров'я. І ще, якщо дитина змінила прізвище або ім'я. Прокуратура Ужгорода підготувала позов до суду, аби визнати протиправною діяльність посадових осіб міської ради при прийнятті рішення виконкому про відміну осінніх канікул. Раніше прокуратура вимагала притягнути до відповідальності винних у порушенні закону при перенесенні канікул, проте міський голова не знайшов на це підстав. Відтак, прокуратура підготувала адміністративний позов до суду. Нагадаємо, правоохоронці Ужгорода встановили, що рішення про перенесення термінів осінніх канікул прийняли з порушенням закону про доступ до публічної інформації. Закарпаття готується до відзначення 200-річчя з дня народження великого Кобзаря. З цієї нагоди в краї, зокрема, планують гастролі 4 провідних театральних колективів України. А також готують до друку збірку творів закарпатських та закордонних поетів. В обласному центрі відбулося засідання оргкомітету, члени якого проаналізували проведену роботу та обговорили подальший план заходів. За круглим столом влада краю спільно з представниками творчих спілок та громадських організацій внесли і нові пропозиції святкування дня народження Тараса Шевченка. Про заплановані заходи більше знає Мирослава Куруц.
Святкуватимуть 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка не лише в обласному центрі, а й у всіх районах Закарпаття. Культурно-мистецькі та просвітницькі заходи, присвячені творчості українського кобзаря, планують провести в школах, вишах та на центральних площах усіх міст краю. В день народження поета, а саме 9 березня, в Ужгороді біля пам'ятника Шевченка на площі Народній відбудеться мітинг-реквієм з покладанням квітів. У рамках свята на мешканців та гостей міста чекає велика концертна програма у музично-драматичному театрі. Організатори кажуть, до цих урочистостей готуються вже тепер. Проведено вже цілий ряд заходів, там, де потрібна була більш така кропітка підготовка і тривала, вона проводиться. Ну, а є заходи, які в основному спрямовані саме у дні святкування, у Шевченківські дні. Ось і якраз саме пік роботи буде сконцентрований на цьому періоді. У підготовці свята беруть участь літератори, мистецтвознавці та театральні колективи. Останні ж планують здійснити великий тур Закарпаттям. Гастролюватимуть краєм 4 професійні колективи області. Майже кожен із професійних наших колективів театрально-видовищних, а нас є 4 театри, філармонія, інші колективи, планують і постановку творів і спектаклів. Тому ми об'єднаємо всі ці десь речі і запропонуємо підтримати театрально-видовищні колективи, ну, видатками на транспорт, з тим, щоб вони могли успішно цей добрий намір зреалізувати. Відзначатиме знаменну подію Закарпатська спілка письменників. До ювілейної дати літератори планують здійснити шевченківську ходу усіма регіонами Закарпаття. Вірші українського кобзаря лунатимуть у близьких та віддалених куточках області, кажуть організатори. Письменники і студенти, щоб ми від Ушка до Ясеня проїхалися по районах, от коло пам'ятників Шевченка, зустрілися з людьми, виступили, побували в школах. А ще літератори краю планують видати книгу під назвою «Зоря Шевченка над Карпатами». Крім творів закарпатських поетів, до збірки увійдуть поезії львівських, івано-франківських, чернівецьких авторів, а також українських поетів, які проживають за кордоном. Буде представлена широко творчість лауреатів національної премії імені Шевченка Петра Скунця, Дмитра Кременя, Петра Мідянки. Уже подали свої твори лауреати шевченківці із Івано-Франківщини, із Пряшева, Степан Гостеняк. От, ну, такі видатні поети, ну і, звичайно, молодь буде представлена. Презентація видання запланована на кінець квітня, початок травня цього року. Автори сподіваються, твори, присвячені Тарасу Шевченку, читачі побачать під час виставки-ярмарку «Книга-фест-2014». Ну що ж, наразі є це вся інформація. Більше розкажемо і покажемо у вечірньому випуску о 19:00. Тож не пропустіть. Я бажаю вам гарного дня. Побачимось.